Ну і на черзі новини спорту від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку, В'ячеслава. Вітаю, Настю. Футбольні війни в Єврокубках тривають. Щоправда, поки без успіху для українських команд, вихід Шахтаря до плей-офф Ліги чемпіонів УЄФА відкладається до останнього туру групового турніру. Гарантувати собі 1/8 фіналу команда Фонсеки могла напередодні, якби зіграла бодай у нічию з Наполі. Для неаполітанців, навпаки, ця гра була останнім шансом зачепитися за плей-офф, і італійці ним скористалися. Перший тайм минув у рівній боротьбі. Команди створили багато моментів, але до голу справа так і не дійшла. А по перерві господарі шалено підняли темп гри, що принесло успіх уже на 56-й хвилині. Інсіння здалеку поцілив у дев'ятку воріт п'ятого. Після цього Наполі заграло на контратаках, і на 81-й хвилині Зелінський подвоїв рахунок. А за дві хвилини крапку поставив Мартенс. 3-0. Ми продемонстрували дуже хороший футбол, особливо відзначу другий тайм. Саме в ньому наші півзахисники почали постійно пресингувати гравців Шахтаря. Три пропущені м'ячі за такої гри – це очевидне перебільшення. До фантастичного голу Інсіньє ми гідно захищалися, але після нього нам довелося більше відкриватися і ризикувати, що зіграло не на нашу користь. Ця поразка вкрай ускладнила завдання Шахтареві продовжити виступи в Лізі чемпіонів. Тепер, аби гарантувати собі друге місце гірникам в останньому турі вдома, потрібна бодай нічия з переможцем групи Манчестер Сіті. Якщо ж донеччани програють англійцям, а Наполі не втратить очки за аутсайдером Фейнордом, італійці посунуть Шахтар з другої сходинки. Остаточно втратила шанси на 1/8 фіналу дортмундська Боруссія. Команда Андрія Ярмоленка програла англійському Тоттенхему і з двома очками ділить останнє місце з кіпрським Апоелом. Дортмундцям не допоміг гол Обамеянга, якому гольовий пас віддав Ярмоленко. Поразка 1-2. Реал познущався з Апоела 6-0 по дублю на рахунку Бензема та Роналду. В групі І Севілія розійшлася миром з Ліверпулем 3-3, а Марібор не програв Спартаку 1-1. А в квартеті G Лейпциг на виїзді розгромив Монако 4-1 і наздогнав за очками другий Порту. Португальці розписали мирову з Бешикташем. Тож, Бешикташ, Реал, Манчестер Сіті і Тоттенхем перед заключним матчем можуть розслабитися. Також все зрозуміло групі Бі, яка грає сьогодні. ПСЖ та Баварія точно пройшли в плей-офф, але ще мають з'ясувати, хто з якого місця. Загалом, сьогодні собі плей-офф можуть гарантувати ще 6 клубів. Найцікавіша ситуація в групі Ай. Абсолютний фаворит тут Манчестер Юнайтед. Манкунянці виграли всі 4 поєдинки і мріють вперше за останні 3 роки вийти в плей-офф Ліги Чемпіонів. Але суто математично вони можуть і пролетіти. Базель та ЦСКА мають по 6 очок і теоретично можуть відчепити британців. Щоб почуватися спокійно, сьогодні у матчі проти Базеля Жозе Моріньо влаштує навіть нічия. Додають впевненості Погба, Ібрагімович та Рохо. Всі оговталися від травми і напередодні тренувалися в загальній групі. У нас насичений графік. За 10 днів маємо зіграти 4 матчі, тому я буду варіювати склад. Вочевидь, Ібрагімович не вийде в старті проти Базеля. Златан дуже важливий для нас. Він буде в запасі і в разі потреби допоможе команді. У квартеті Бі уже відомі два щасливці. ПСЖ та Баварія гратимуть далі, але має з'ясувати переможця групи. 3 очки у матчі проти Селтіка гарантують французам перше місце. Водночас шотландці в разі успіху вийдуть в Лігу Європи. В іншому матчі аутсайдер Андерлех теж спробує зачепитися за Єврокубки. Бельгійці ще не набрали жодного очка, тому розраховувати на перемогу у матчі проти баварців їм навряд чи доводиться. Протистояння Роми та Атлетико буде центральним у групі Сі. Мадридці опинилися в незручному становищі. Нині вони треті всього з 3 очками, тому їм вкрай потрібно сьогодні перемагати римлян і в останньому турі Челсі на виїзді, а також сподіватися, що хтось з них втратить очки з Карабахом. Поразка сьогодні на новому стадіоні матрасників Ванда Метрополітану буде для Дієго Сімеоне фатальною. Я очікую побачити на полі дуже агресивний Атлетико, але ми спробуємо перевести гру на їхню половину поля. Я знаю, це дуже складно, бо грати будемо проти сильного суперника. Але я впевнений у своїй команді. Матч групи D Ювентус-Барселона обіцяє стати найцікавішим протистоянням середи. Обидва тренери погодилися, що в цій парі немає фаворита. У зручнішому становищі каталонці. У Турині їм вистачить і нічиєї, а якщо в іншому матчі Спортінг втратить очки в грі проти Олімпіакоса, Барса уже гарантує собі плей-офф. Втім, Ернесто Вальверде воліє не зазирати в таблицю. Він переконаний, що Юве спробує помститися за принизливі 0-3 на Камп Ноу. До того ж, перемога сьогодні гарантує Б'янконері продовження виступів в Лізі чемпіонів. Андрій Ковальський, факти. ICTV.
А завтра в Лізі Європи зіграють «Зоря» проти Стенсунда та «Динамо», яке їде до Албанії на матч проти місцевого «Скендербеу». Минулого туру «Динамо», перемігши «Ян Бойз», гарантувало собі вихід в плей-офф. Втім, головне завдання «Динамівців» – виграти групу. Для цього, аби не сподіватися на втрату очок «Партизану», підопічні Хацкевича потрібно перемагати в Албанії. На Балкани «Динамо» вирушає не у найсильнішому складі. Буяльський не зіграє через дискваліфікацію. За індивідуальною програмою все ще займаються Кравець та Гармаш. Також напередодні тренування дочасно залишив Мбокані. Попри кадрові втрати, кияни прагнуть перемогти Скендербеу і не повторювати помилок домашньої гри з албанцями. Сьогодні ми вже почали готуватися до гри. Напомнили ребятам, як ми начинали перший тайм, так що вже візуально вони вспомнили, як ми грали, тому що давно ми грали з Шкендербеу. Вот. Ну, команда така граюча. Кременчук скоротив відставання від другого місця в турнірній таблиці Української хокейної ліги. Напередодні підопічні Олександра Савицького розгромили у Харкові місцеве «Динамо». Перший період запам'ятався хіба серйозною травмою гравця господарів Максима Мартишка. З криги його забрали лише на ношах. По перерві гостям таки вдалося відкрити рахунок. Більшість реалізував бойових. А в третьому періоді клуб з Полтавщини приголомшив «Динамо» одразу трьома закинутими шайбами. Перемога Кременчука 4-0, який тепер відстає від другого білого «Барса» лише на 4 очки. Не відставайте від інформаційного простору, стежте за фактами. Наступний випуск о 12:45 не пропустіть. Обов'язково подивіться. Ну, а більше фактів на нашому сайті. Адреса зараз на ваших екранах. Гарного дня і до зустрічі о 12:45. На все добре.